Шановні колеги, дозвольте мені представити ще одну мою колегу, нашу колегу. Це Світлана Тимощук. Вона представлятиме наш український квадрум, тобто це структура, яка, я теж вірю, в Україні створена вперше. Це компанія Adiens Biome, а також наш Ужгородський національний університет, представлений центром і університетськими клініками. Світлана займається вивченням мікробіому, робить дуже багато практичної роботи, є зараз, навчається в аспірантурі, вчить студентів, ну і про Світлану можна говорити дуже багато. Вона активна у всіх напрямах, а розкаже буквально в рамках нашого майстер-класу введення П4 медицину, алгоритм дії, просто дещо продовжить. В плані того, які є сучасні виклики і рішення, а потім ми разом перейдемо до дискусії загальної, підсумкової нашої конференції. Вам слово. Дякую, Надія Володимирівна. Отож, давайте зосередимося, які ж є методи дослідження мікроорганізмів. І в цілому мікробіому. Не можна забувати про класичний культуральний метод дослідження мікроорганізмів, адже він виявляє живі мікроорганізми, дає можливість зберегти отримані мікроорганізми та потім використати для їх лікування відновлення мікробіоти, дозволяє визначити біохімічні властивості мікроорганізмів, а також дозволяє швидко визначити чутливість мікроорганізмів до антибіотиків, що є не менш важливим. Недоліки, звичайно, також присутні. Це ми можемо назвати значну кількість мікроорганізмів є некультивованими, або їх культивування є занадто трудомістким. І також точна ідентифікація мікроорганізмів є нетривіальною задачею. Також варто зосередити, що є також сучасні методи дослідження, а саме ПЛР в режимі реального часу. Переваги, звичайно, є, це дозволяє визначити некультивовані мікроорганізми та дає можливість отримати кількісні дані про склад мікроорганізмів, швидкий та точний метод в порівнянні з попереднім, так, культуральним класичним. Однак недоліком цього методу є те, що це специфічність пошуку. Адже якщо ми використовуємо конкретні праймери, то можна дізнатися тільки ті мікроорганізми, для яких саме використовуються праймери. І не дає ніякої інформації про те, чи це живий мікроорганізм чи ні, адже використовує ДНК чи РНК. Немає можливості зберегти і потім використати мікроорганізми, що є перевагою у попередньому класичному методі. І не дає інформації про чутливість до антибіотиків, що також є перевагою класичного методу. Також наступним методом ми можемо сказати, що це є 16-РРНК секвенування. Перевагою, звичайно, це дозволяє оцінити весь спектр мікроорганізмів, присутніх у матеріалі. Однак, якщо ви бачите на слайді, недоліків трохи більше. Не дає ніякої інформації про те, чи живий цей мікроорганізм, чи ні. Можемо спостерігати, що це також на попередньому слайді, що це також є недоліком. Також дає тільки співвідношення мікроорганізмів, не дозволяє дізнатися про функції мікроорганізмів і ідентифікація мікроорганізмів обмежена видом чи родом. Наступним методом, який важливо згадати, це є повногеномне секвенування. Переваги, звичайно, тут більше, ніж в попередньому слайді. Так, вони дозволяють оцінити весь спектр мікроорганізмів, присутні у матеріалі, їх генетичний матеріал, визначити гени патогенності. Найбільш точний метод ідентифікації мікроорганізмів дає можливість частково визначити чутливість до антибіотиків, можливість визначити функціональність мікроорганізмів. Але недоліки в цьому плані – це є найдорожчий, найбільш трудомісткий метод. Також з попередніми попередніми методами не дає ніякої інформації, чи живий цей мікроорганізм, чи ні. Дає тільки співвідношення мікроорганізмів та проблеми ідентифікації, пов'язані з відсутністю вичерпної бази даних генетичного матеріалу.
Тому, щоб персоніфіковано підійти до лікування та профілактики пацієнтів, ми можемо сказати, ми не можемо виключити, так би мовити, застосування класичних культуральних методів дослідження. Адже за допомогою цього методу ми робимо як персоніфікований підбір біопрепаратів, фармабіотиків, підбираємо протимікробні препарати. Також ми за допомогою цього методу зберігаємо банк культури, потім відновлюємо мікробіоту пацієнта персоніфіковано. Тому ми не можемо забувати все-таки за класику. Що таке пакети Biome і що ми пропонуємо? Насамперед, це наші розробки, це оральне здоров'я, тобто оральний мікробіом, раннє програмування здоров'я – це вагінальний мікробіом, статеве здоров'я – генітальний мікробіом, красива і здорова шкіра – шкірний мікробіом, мій другий мозок – кишковий мікробіом, персоніфікований підбір методів лікування з прогностичною оцінкою ефективності, а також інфекційний, класичний, ну і більш, в принципі, загальний. Отож, що складається більшість пакетів, тобто які найбільш, так би мовити, популярні у кожному пакеті зосереджені пункти? Це є експрес-діагностика біоматеріалу. Тобто матеріал поступає до нас в лабораторію, і ми відразу протягом 2 годин можемо оцінити наявність мікроорганізмів. Тобто ми не можемо конкретно сказати, які це самі види ідентифіковані, а можемо сказати про наявність тих чи інших морфотипів із відповідним оцифруванням. Наступне – це є діагностичне співвідношення мікробіом. Якщо спрощена схема, це в районі 24-48, якщо це більш трудомісткі з культивуванням мікроорганізмів, займає до 72. Тоді ми можемо сказати, які діагностичні співвідношення аеробних чи анаеробних представників. Наступним пунктом – це визначення імунних маркерів запалення слизових оболонок. Це цитокіни, відповідно, інтерлейкін 6, інтерлейкін 1 бета і імуноглобулін А. Відповідно, займання – це до доби, до 24 годин. Наступне – це поглиблений відовий аналіз мікробіоти. Тобто, вже йде ідентифікація конкретних видів із встановленням етіологічної їх ролі. Наступним це є FFQ-аналіз, це загальна анкета по анамнезу пацієнта, про те, з чим він харчується, і на основі цього ми, відповідно, працюємо далі. Наступним пунктом це генетичний аналіз мікробіому, метагеном, відповідно, секвенування Next Generation Sequencing. Займає він трохи більше, буває до тижня, буває трохи більше в залежності від загруженості лабораторії. От. І наступним ми, відповідно, говоримо про профіль пацієнта, про інтерпретацію загальному по попереднім пунктам. Тобто ми беремо комплексний підхід. Далі, відповідно, робимо персоніфікований підбір препаратів, в тому числі і тих, які є на ринку, або, наприклад, якщо це по замовленню може бути, тобто людина приблизно знає, що вона планує вживати, і їй цікаво, чи дійсно воно буде коригувати її стан мікробіоти. І в тому числі, відповідно, протимікробних препаратів, антибіотиків, також відповідно до того, до 4-го пункту, тобто робиться видовий аналіз мікробіоти і безпосередньо під усі виділені та ідентифіковані мікроорганізми ми робимо персоніфікований підбір, тому що буває, що до одного мікроорганізму є антагоністичний вплив біопрепарату, а до іншого – ні. Тому нам важливо, щоб під всі був якийсь один або два препарати. Це, відповідно, займає до доби, буває
і довше, до 48 годин. Також на основі попередніх всіх пунктів ми можемо зробити план харчування, рекомендації для індивідуального призначення фармабіотиків. І, відповідно, в кінці банк комесальних мікроорганізмів. Дякую за увагу.